Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Один український філософ сказав: «Світ мене ловив та не піймав». Я собі подумала, ну дійсно, як же ж може піймати тебе те, що є всередині тебе? Воно ж твоє. Як воно може тебе спіймати? Ця людина дійсно уособлює в собі цілий світ. Я дуже хочу, щоб ми сьогодні трошечки хоча б, особливо ті, хто не знає, хто не дотичний до цієї постаті, щоб ми пізнали хоча б злегка філософію цього українського мислителя. Я говорю про Григорія Сковороду, і я думаю, що ви вже здогадалися, тому що Григорій Сковорода – це дійсно наше все. Все – це наше все українського народу. І дуже рада сьогодні у студії вам представити людину, яку ви добре знаєте. Це голова Подільського товариства імені Григорія Сковороди. Також він є ректором Хмельницького інституту Університету «Україна». Це Михайло Чайковський. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, дивіться, Михайле, 3 грудня народився Григорій Савич Сковорода, та? І якраз цьогоріч це була 295-та річниця з дня народження. І, звичайно, ви у своєму оновленому музеї Сковороди зробили такий вечір. Забігаючи наперед, скажу, що я була на цьому вечорі, я вийшла якоюсь навіть очищеною, якоюсь натхненною, тому що стільки було якоїсь доброти і розуму. От поєднання, так? От. Ви щоріч робите такі вечори до дня народження Григорія Сковороди? Дякую. Справа в тім, що наше товариство налічує вже 25 літ. 25? Так. Да. Угу. Скоро, от буквально, мабуть, наступний рік, я вже не пам'ятаю, 25 літ, як ми працюємо на Хмельниччині. Ось, і проводимо такі вечори, зустрічі з метою популяризації творчості нашого геніального мислителя, просвітителя 18 століття Григорія Савича Сковороди. А хто зазвичай от приходить на ці вечори? Ну, це самі різні люди. Ну, перш за все, це шанувальники творчості Григорія Сковороди. Ну, відвідують студенти, приходять там різні люди, самі різні люди. І тоді дійсно ці вечори проходять. Знаєте, мене дуже зворушив один із епізодів, може того, що я знаю Павла Гірника дуже добре, лауреат національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка. Він розповідав про Григорію Сковороду. І потім ви подарували йому книгу. Так? Ну, да. Це єдина людина, яка була з усіх присутніх, які ви подарували книгу про Григорія Сковороду. Це було настільки приємно і зворушливо. А чому саме йому? От чому ви вирішили? Ну, справа в тому, що Гірник – це відома постать нинішня в Україні. Це дуже даровита людина і по духу десь, мабуть, близький, Сковороді, по духу глибоко. Тому що він реалізував свою внутрішню природу. Забігаючи вперед про Сковороду, я вже кажу, він реалізував цю природу в собі. Ось він зараз збирає там антологію української поезії, здається, і йому потрібні були твори Сковороди. А це оригінальне видання творів за редакцією професора Ушкалова, це його робота, і я йому подарував такого. Він також любить Сковороду і писав про Сковороду також. Да, я знаю, він ділився своїми враженнями, що це дійсно для нього дуже цінне, насправді. Да. А давайте перейдемо тепер все ж таки до Григорія Савича Сковороди. Давайте розпочнемо, можливо, з його таємничності якоїсь. І, зокрема, з твору, та, який він записав в своїх таких записничках. Це, власне, «Сон». Та завдяки ми його бібліографу Михайлу Коваленському знаємо про цей твір. От, і як там було сказано, зараз ви мені допоможете, відділ опит сівопорядка, це так Коваленський про нього каже, і сілу природи в собі самому, от у цьому сні. Чим важливо для нас от саме в ці спогади і цей сон Григорія Сковороди? Ну, ви знаєте, я трошки, можливо, зайду далі. Справа в тому, що ми зараз переживаємо, переосмислюємо, усвідомлюємо по-новому, мабуть, Сковороду. В якому сенсі? Найкраще про Сковороду було сказано і описано це в радянську добу. Але Сковороду мислили радянські там ідеологи, скоріше всього. А це правда, що це завдяки Володимиру Ільичу Леніну, який зацікавився його творчістю? Бо я навіть таке читала і чула про це. Що ви чули? Хорошо, я про це скажу. Да? Справа в тому, що Бонч Бруєвич дуже цікавився Сковородою і навіть видав
деякі твори сковорити, і він підказав Леніну. І коли приймалося рішення в 18-му році про встановлення пам'ятників, то серед інших був і Сковорода. І тоді в тому постанові... Це я перепрошую, що я вас трошки повела в іншу сторону. Таким чином Ленін дотичний, так би мовити, до Сковороди. Особливо це імпонувало їм, що Сковорода сказав, матерія вічна. Ага. І все. Це те, що було їм близько. І його приписали до матеріалістичної філософії, і таким чином він набув популярності як філософ-матеріаліст. І таким чином ми його пізнали, та його байки, і ось, хоча б на тому рівні, на якому це можливо. Зараз прийшов час переосмислити його. Що Сковорода не був матеріалістом, це всім давно відомо. Сковорода, Григорій Савич, ніколи не ходив босий, не ходив з торбиною. Ось як уявляла собі і пропагувала радянська держава цього мислителя. Убогість його була в іншому вимірі. Він не мав нічого матеріального, тілесного і не хотів мати. А чому? Давайте тоді розбиратися. Ось ми підійшли, мабуть, до цього моменту. Що, тому що саме цим він і був і незрозумілий для людей. Саме в цьому його якась не наближеність до усіх інших. Тобто він інший. Він не схожий ні на кого. Ви правильно сказали, Сковорода інший. Сковорода не схожий. Сковорода незрозумілий чимось, тому що він не схожий. Справа в тім, що тепер, читаючи Сковороду, читаючи дослідників про його творчість, ми бачимо, і це замічено, що Сковорода жив життям виключно духовним. В нього явно і свідомо проступали ці духовні пріоритети. І той сон, що ви згадали, це одна з цих кількох крупинок, які описані його учнем Михайлом Ковалинським, от його ця інакшість. Але давайте все ж таки, для тих, хто не знає, я сподіваюся на те, що після нашої програми люди почитають все ж таки. Якщо ми візьмемо, що ж наснилося? Це, вважайте, Сковороді вже було 35 років. Що йому в той період наснилося? Йому наснилися різні такі, скажімо, спокуси, які відбуваються між людьми, і тілесні, і матеріальні всілякі. Йому наснилось, що він служив літургію. І в той же час, коли він прокинувся, він відчув і насолоду одночасно, і грішність цього сну. Пояснення ваше. Сковороді було показано його майбутнє життя. Фактично, що він був в царських палатах, а він був там співаком, він там і бідна була, був серед простого люду. І скрізь є проблеми, скрізь є недосконалості. Він був і в храми, і служив літургію. І там також є проблеми, є недосконалості. Він вийшов звідти. Про деяка, І там він бачив, як убогу людину вже мертву їли. І так далі. Це ті його... люди, яким не досталося м'яса птиці і тварини. І це стосувалося його особисто, тому що його, як ми знаємо вже тепер, їли, і раз був вигнаний він з Переяслава, із Харкова, і був змушений останніх 25 років бути мандруючим філософом, перебуваючи своїх друзів в монастирях і так далі. Давайте ми дійсно тепер, можливо, поговоримо про стосунки, якщо так можна це сказати, Сковороди і Бога, в якому періоді свого життя він відчув, що Бог йому є другом, він перестав боятися Бога, він сказав, Бог є моїм другом, братом. І ми знову ж таки завдячуємо Михайлу Ковалинському, він у ці моменти занотував. Справа в тім, що відомий випадок, в 1770 році він приїхав до Іустина Звіряки, це його давній родич, настоятель Китаївської пустині в Києві, і там бував у них в гостях. 48 років йому вже на той час був. Всі його чекали, він там був, спілкувався. І ось йому дух внутрішній каже йти з міста. За традицією йти не можна було, треба було благословення на дорогу. А ніхто не давав, тому що всі хотіли з ним спілкуватися. Він вимушено поїхав в Київ, а це пустинь була за Києвом, просити в інших священників благословення, щоб піти. Дух каже, йди. І ніхто не дає йому. І от в нього дилема виникла всередині. Як бути? Порушити традицію? Чи навпаки, послухати духа і все-таки порушити? Який є всередині нього. Піти. Ось він описано, як він вийшов на Поділ, на, скоріше, що це Андріївський узвіз. І відчув запах трупів. Ось. І дух йому каже, йди. І він, незважаючи на те, що йому не дозволяли, не благословляли, він пішов. Через дві неділі, він вже був в Ахтирці, дійшла звістка, що у Києві морова язва,
Київ закритий і спалюють трупи. От, оце все. Тобто це він... провидіння. Mm. І рано вранці він вийшов на молитву, як завжди, 4 ранку. І якраз для нас це великий, важливий такий момент. Цей момент є описаний. Такий вогнений стан відбувся в Сковороди. І він його писав, що я почав не ходити, но бігати, а якби насім ніяким восхищенням, вся внутрішня моя возгорілася огнем, якого я состояв весь із огненного составу. Це ну, люди, вище... бо які це от спостерігали, вони би сказали, що це якийсь диявол в нього вселився. Ну, слава Богу, ніхто не бачив цього моменту. Але з цього моменту якраз і пише Сковорода, що я став почитати Бога не як раб, а як друг. Тобто відбулася така постійна усвідомлений зв'язок з вищим я, з Богом. І з того часу ми бачимо такий переломний момент, що він вже не прагне знайти роботу, не прагне якихось міських почестей, міських звань, заробітку. Він виключно підпорядкований своєму духу і виключно виконує те, що каже йому все. А чому ж тоді він одночасно вважав Біблію і мамою і одночасно казав, що це зло? Ну, справа, це відноситься до його особливостей, його філософії. Да? З одного боку і з другого боку. Взагалі Сковорода ділив світ на два. Якщо ви вмієте рахувати до двох, казав Сковорода, то ви маєте методологію успіху. Два. Перше – це важливе. Друге – це не так важливе. Тобто пріоритети, по-нашому кажучи. Да? Uh-huh. Так от і в Біблії є дуже серйозні, і Сковорода каже, Біблія – це мати наша, і Біблія – це є змій, який оповив землю брехнею. Да? Uh-huh. Якщо... А ключем до цього, за словами Сковорода, є проста річ. Біблія з преподобним преподобна, а з глупим глупа єсть. Uh-huh. Якщо грамотно підійти, толково, не зашорено. Залежить від вашого, знову ж таки, духу, від вашого насичення, що да. у вас є, що ви є. Да. Власне, і тоді да? тобі розкриються бездни духа. Ось. А якщо глупець читає, то так і вийде. Тобто через віру пізнання себе йде, відбувається. Да. Да? Ще цікавий мені момент, я би хотіла, щоб ми з вами теж торкнулися теми, це Сковорода патріот. Тобто це та людина, яка 4 рази, не дивлячись від того, де би він знаходився, він повертався в Україну. Та? Чого? Це була його місія. Сковорода, ось він своїм життям не тільки утверджував, там, що ми кажемо, про сродність, да, а не тільки утверджував в книжках, але й сам так робив. Його була місія бути пророком в Україні. Угу. І він її виконав до кінця, незважаючи на те, що в нього були унікальні можливості лишитися в Санкт-Петербурзі. От, до речі, от чого не відбулося з Григорієм Сковородою, що могло би відбутися? І ким би він міг би бути насправді? Міг би бути при дворі там, співаком або там якусь посаду сановиту, любу міг зайняти. Так. І бути дуже багатим, дуже багатою людиною. Як, до речі, є учень Михайло Ковалинський. Угу. Міг залишитися в Європі і мати там велику кар'єру. Міг залишитися, скажімо, в монастирі, бути монахом або настоятелем, наприклад. Да? Тобто релігійна така церковна кар'єра також світилася, ми знаємо, створивши, йому пропонували такі сани. Він відмовився. Міг вже у кінці, коли він поїхав до Михайла Ковалинського на останню зустріч, за кілька місяців до смерті, і той йому пропонує, що вчителю, ти вже старий, залишаєшся, я тебе дотримаю. Да, угу. Ну все, ми довго не бачились, все. І він все рівно поїхав помирати на Україну. Це дуже характерно для його такого внутрішнього духа. Ось тут його предназначення, тут він народився, тут він вчив, тут він має залишити земний шлях. Так Сковорода і зробив. До речі, от з його учнем Михайлом Ковалинським теж цікава історія відбулася. Та? Тобто Сковорода пізнав його як продовжувача своєї праці, своїх думок. Та? От. Але на якомусь періоді Михайло Ковалинський все ж таки пішов у темирське життя. Причому цей період тривав дуже довго, 20 років. Ну так, да, це якраз приклад, як не треба робити. Сковорода підказав йому, що духовний шлях, шлях, який йому був предназначений, тобто місія його була – допомагати Сковороді і розвинути вчення.
Але Михайло Коваленський вибрав світське життя і певний час був відірваний від Сковороди. Потім він це зрозумів, це написав в своїй біографії. Різні трагедії в його житті сталися. Померла дитина його і все. Він зрозумів в кінці. Він, власне, зібрав твори Сковороди і написав біографію, яку ми знаємо, правдиву, от, точну біографію, з любов'ю написану. І зараз весь світ знає Сковороду такою, як він був. Ну, дивіться, та сама Біблія каже, що шануй мати свого, батька свого, та? А те, що ми знаємо по Сковороді, що він, ну, не згадує своїх родичів, тобто він народився, хоча в нього була велика родина, та чому? Чому знову ж таки так? Ну, ви знаєте, дійсно, у нього був брат і батьки, і все це відомо. Ось, але Сковорода не згадує в творах своїх, в листах. Ну, в творах, ясна річ, що ні, а в листах, зокрема, ніде про це не говориться. Сковорода прийшов з певною місією. Для нього була можливість народитися в козацькій родині. Він народився, вібрав цей народний дух, цю кріпость. Ось, а стверджував він вищий світ, світ божественний. І особливо після 48 років, коли він вже став, так би мовити, на шлях мандрованого мудреця, він виключно підпорядковувався вищому началу, виключно. Він писав, ви подивіться його твори, вони написані, він не сидів з книжками, він писав по пам'яті. Згадував цитати з Біблії, старого заповіту, з нового, з Плутарха. Ну, він був дуже освіченою людиною, да, багато мов знав. Так, він це робив по пам'яті. І зараз, коли дослідники дивляться, там не точні цитати, а він не прагнув точності. Він знав сутність речей, розумів їх. І передавав в тій формі, доступній, яка була йому зручна для… Він же ж писав не для друку, він писав присвяти своїм друзям, священикам, поміщикам, з ким спілкувався. І там викладав свої думки. Я зараз хочу звернутися до наших глядачів, ви дивитесь програму «Під абажуром». У мене в гостях сьогодні Михайло Чайковський, це голова Подільського товариства імені Григорія Савча Сковороди. І ми намагаємося хоча б, наскільки можливо, от в форматі нашої програми наблизитися до філософії Сковороди. А до речі, я собі подумала, хоча вже передбачаю відповідь, от Сковорода, він згадував свій день народження, він якимось чином, ну я не кажу, святкував, можливо, там фіксував чи ще щось. Ніколи. Він сміявся з цього. Так? Він висміював ці церемонії пусті. Одне діло, що вони наповнені чимось, да, а інше діло пусті. Що толку жувати і вкуса не чувствувати, писав Сковорода. Якщо це змістовні речі, давайте проговоримо. Тобто давайте... він формальностей якихось не зовсім. Його діалоги ось у творах, вони є змістовними, як істину зрозуміти, чому це так, чому це не так, аргументи. А прості, навіть в житті, з переказів відомо, що коли збираються люди і запрошують Сковороду, то він прийде виключно в тому випадку, якщо змістовна розмова. Да, він прийде і буде говорити. А він не хотів просто витрачати просто час, так, напевно. Ні. Він доходить, бачить, який контингент, розвернувся і пішов. І все. І йому нічого не було звернути. Це ще одне, чому люди не сприймали ці його. Ці міські, навіть церковні, так би мовити, переваги, всі було для нього ніщо, порівняно з його зв'язком з вищим, з духовним началом своїм, і утвердження цієї місії. От, мудрець в Україні. Це, ви знаєте, ми, от, українці, дуже маємо гордитися цим, що вищий світ, божественне начало, провидіння, називаємо як хочемо, Бог дарував нам такого мудреця. Не в кожного народу є мудрець, а в нас, в тому числі в нас, є мудрець. Ну, і цього мудреця дійсно вивчають і інші народи також. Переклад і на всі мови світу, всі дивуються, всі цитують його. Іван Павло ІІ дуже високо оцінив творчість Сковороди, його релігійність. Нинішній відомий письменник Павло Коельо дуже високо цінує Сковороду, особливо його філософію серця. От, до речі, ви заговорили про серце, то давайте трошечки про це і також поговоримо, тому що найрозповсюдженіші слова у Сковороди навіть не Христос, та, а дійсно серце, любов, ось це. Давайте про це трошки. Ну, звичайно, що одною з центральних таких концептів його філософії є філософія серця. Що таке серце? Звичайно, що це не є фізичний орган, в переносному сенсі це є основа життя, це є філіал Бога в людині. І, власне, його творчість, його філософія підводить нас до того, що потрібно пізнати себе.
Що таке пізнати себе? Що таке? Це пізнати серце. Що таке пізнати серце? Це розкрите серце. Неможливо реалізуватися людині, не розкривши серце. Ви називали Павла Гірника, так, чи це Микола Мазур, чи це Валентина Щур. Це люди, які слідують своєму серцю. Тобто це ніби як продовжувачі тієї філософії. Вони стали такими тільки тому, що вони розкрили серце. І йдуть своєю дорогою, так, правда ж? І своєю дорогою. Оце вам сродність за сковородою. Пізнай себе, пізнай серце в собі. Це не його. Це в Біблії сказано, це у Платона сказано. Він це підкреслює. Він це акцентує увагу на цьому. І він так зробив. Він слухав своє серце. Можна бути тим? Можна. Можна тим? Ні. Так. Оцим він став. Без аналогу. Такого не було в його оточенні. Але він став, тому що це його. І він став сковородою. І так кожна людина, якщо для того, щоб реалізувати максимум свій потенціал, який закладений в кожній людині, треба пізнати себе і розкрити серце. Це справжня любов, це є натхнення, це є енергія справжня. І тоді користь людині, бо вона реалізувалась, суспільству в цілому, тому що тому тоді є Гірник, тоді є Мазур, тоді є Валентина Щур, є інші наші. А це філософія так... сковороди, вона допомагає пізнати себе? Безперечно. Вона занурює в себе. Він багато раз, сотні раз каже, пізнай себе, звернись до себе. Бог не є зовні, він не трансцендентний, тобто десь за межами. Він в нас, всередині. А сковорода для вас місія? Місія певною мірою, так. Да. Тобто це певна релігія ваша? Ні. Це не релігія, тому що релігія... Зараз вже неможливо говорити про ту релігію, як в тій формі, як було раніше. Це сліпе поклоніння. Або, да? Свідоме поклоніння, да. Свідомо, да. Він розкриває речі. Ми кажемо, пізнаємо світ. Ну, різні є форми, да? Є різні учення. Але є наше, сковородинське. Не треба далеко ходити. Давайте опануємо. Відкривай і читай, чому, до речі. Захоплюються сковородою у всьому світі, а ми якось так. Перекладають на всі мови, а ми якось так. Тому я вважаю і переконаний, що треба зануритись в сковороду. Він дуже простий на самому. Ви знаєте, я підозрюю, що багато хмельничан навіть не знають про те, де розташований в нас музей сковороди. І що він взагалі існує. Ну, тепер будуть знати. Я сподіваюся, вулиць, так. Да, ну, ви можете адресу, звичайно, назвати, тому що у вас там дуже велика, достатньо велика бібліотека творів сковороди і людей, які писали про сковороду. Безперечно, у нас музей-бібліотека відкрита в Товаристві, воно знаходиться за адресою вулиця Проскурівська, 58/1. В самому центрі міста. Так, да, біля Вічного вогню. Там є всі твори сковороди, різні видання, так само, також дослідження про сковороду, є можливість попрацювати. І побачити, і послухати, і поспілкуватися, правда? І поспілкуватися серед тих, хто також шанує сковороду і шукає цього спілкування. Ну, ще один із таких питань, які хотілося б торкнутися, це, власне, знак сковороди. Так? Хто в кого запозичив? Кажуть масони, кажуть сковорода. Ми просто, я би хотіла, щоб ви, ну, взагалі, бо ми зараз можемо показати, сковорода у нас на 500 гривеневій купюрі, та, і зворотній сторони, ми також бачимо оцей знак, трикутник, око. Що він символізує собою і до чого тут масони? Ну, це відомі вже розмови на цю тему ще за часів сковороди. Ще його особисто звинувачили, начебто він там до якоїсь... Ну, це його знак? Ваше твердження? Ні, зараз я скажу. Так. Наче він до якоїсь там належить секти, чи там групи, чи там що. Він відмовився від того. Той, хто переслідує суспільне благо, не може чимось обмежуватися, як то секта. Це моє розуміння, це твоє розуміння. Треба розуміти одне. І сковорода відписав сам, що я до кого не маю відношення ні до мартиністів, ні до інших людей. Що стосується цього знаку, це є всевидяче око в трикутнику і в колі. Це відомий здавна знак, який символізує єдинство Бога, так, в трьох іпостасях проявленого. Ось і сковорода просто послуговувався такими символами, і це його малюнок в його творах, його рукою. Угу. От і все, що зв'язує, так би мовити, з тими чи іншими організаціями. А то, що вони також використовувалися іншими людьми там, чи мислителями, ну, то раді Бога. А який улюблений ваш афоризм сковороди?
Я знаю, що їх декілька, напевно. На сьогоднішній день, мені здається, дуже актуально і важливо вислів такий Сковороди. Першим джерелом воно звучить: «Нельзя построїти словом, якщо той же самий розрушать ділом». Ми повинні бути цільними. І якщо ми кажемо, що так робити, от виховання, не можна виховати праведно, якщо виховує неправедник. Да? Не можна казати, що живіть по закону, якщо ми, законодателі, не живемо по цих законах. Тому дуже важлива така цільність. От Сковорода якраз був такою цільною натурою. Він сам виконував перший ті речі, про які він писав. Ну, це, власне, те саме, як потрібно виховувати дитину, особливо ніяк, головне при ньому приклад, жити, правильно? Приклад, традиція, так, якщо ти є такий, то й дитина десь буде наслідувати. І природньо так. Тоді, тому ми шановуємо ці звичаї, традиції, які є в сім'ї, в народі, в якійсь суспільній групі, це важливо. І от до Сковороди, у нас є, знову ж таки, Сковорода, ми захоплюємося, добре, що ми захоплюємося різними, це добре. Але є Сковорода. Михайло, я вам дуже дякую за участь в програмі «Під абажуром». Мені було цікаво. І я сподіваюся на те, що нашим глядачам також. Дякую вам щиро. І дякую вам. І буду завжди радий спілкуватися про Сковороду. Дякую вам дуже. Дякую також нашим глядачам. От спитала афоризм у Михайла, згадала і свій, який чогось на сьогодні теж так серце торкає. Це усе минає, та? А любов залишиться. Це була програма «Під абажуром». До побачення.